Прогноз погоди на 17 серпня – середу. Схід сонця о 5 годині 51 хвилині, захід о 20 годині. Місяць у Водолії, йде 16-та місячна доба. За народним календарем 17 серпня відзначається День пам'яті святої преподобної Євдокії – Явдохи. Дощі у цей час ідуть серед білого дня, без блискавок і грому. По цьому дню судили про майбутній листопад, яка Явдоха – таки листопад. Якщо день погожий, ясний, то й листопад буде погожим. Якщо ж похмуро і йде дощ, буде йому сирим і туманним. А ось якою буде погода 17 серпня, дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру у Миколаєві та області, на нас чекає ясна погода протягом усього дня, без опадів. Вітер південно-західний 2-4 метри за секунду, атмосферний тиск 761 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 26%. В Миколаєві нічна температура досягне 18 градусів вище нуля, а в день підвищиться до 26 градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від 14 до 19 градусів вище нуля, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 23-28 градусів тепла. Це був прогноз погоди. Вдалого вам дня!